Дорогі брате Михайле, крім ваших стихів прекрасних, ми ще удивлялися вашій трудоспособності, як ви великолепно передаєте опис наших сел, історичні справки наших сел, про те, як се там подавала у наших русинських селах, кілька процентів було русинов. І що ми благодарні і нашій статистиці, нашій законній русинській, і то, що вже успіли сте передати по селам, що у наших русинських селах, як у древності, так до нині 90-95% русинов. Було села, де було много і євреїв, але ніде в наших русинських селах не було много мадярів. І нам казали, що мадяризація нас їла. Неправда. Русини при мадярах дуже мало чим могли мадяризувати, бо держали своє село. Откуда у вас така нитка, такий нерв збирати нашу історію і по селам? Сидіти в тих архівах? Мене так настало от той неправда. Но зайду, що там у інтернет, там село, там, пише, як ще там інформація подає, і скажуть, дуже скажуть історичний факт, не скажуть, а перекручені. Дуже перекручені. Так що такі публікації вчасні і многі повіли. Унікально, тому що якщо є статистика, скільки там жило русинов, так вони сьогодні не діли. Вони всі суть вдома. Желаємо, щоб оту область, коли не буде великого творчества стихів, туди писати історію. Курта історія село Росош. То інтересне село, невеличке село, але має в собі такі древні названня. Що в ньому акцентували ми? Ви акцентували в своїх статтях? І у мене, я у мене такий, цикл так повісти мери села Подкарпаття. Там пишу іпен за всякі маленькі села і село Росош. Що мені було там інтересно, у той як по такому етнографічному, там, де Березника, Крицькі і до Боржелу, то кажуть, уже Решацькі села, а то вже Римацькі села, там, де вже Росоші. І Росоші інтересно, то мале село, і там колись добрали сіль, у Росошах там колись була шахта, і добрали сіль не так і в Солотрині. Бо все одно там були поклади соли, котрі я споминав у історичних даних. Там була церква, дзвіниця, котра мала велику цінність. І вроді таке село маленьке, бог знає якого ніч не було, або все одно якусь цінність. Наше кожне село має свою унікальну історію, бо вже взяти від початку села до тепер. Добавимо славну історію. Славну. Бо наші села пережили австро-мадярські періоди, Чехів, потім 5 мадярів, потім Совєтський Союз. Тепер ми живемо в Україні, і ми благодаримо Бога, бо щось ми державу самі робили, голосували за неї. Правда, нам больно нам, що колись ми голосували за Україну, там ми були, русинів було туди 92% за Україну і 78% за розширений статус, а тепер нам повіли, вас не є. Так от, статистика наша і статистика Михайла Чекевіді буде завжди доказом. Не перекручуйте нашу історію, ми живі, свідки нашої історії, і ясно, що не ризикуйте проти нас писати хоч що, бо рано пізно вийде. І ще один такий вірш, ми бачили в інтернеті: «Днесь не годен їм уснути, бо хочеться по-нашому говорити по-нашому, а не ганьбитися». Тот акцент у віршах хутки явив. У то, що можеш повісти, вчора, 15 числа, то було вже рівно 5 років, як я видав перший збірник сад русинської поезії. І я позирав на кожному збірнику, як у то щось мінять, но рідко ж не став на місці, то помало
росту, піднімався якось. Чим далі, тим старався ми ото шифрувати. Ну і там ото просто мені в голову приходить, то все через емоції, то навіть то і не можу так об'яснити. Як ото саме начередня надходить така мисль, завтося думати, завтося хоче написати, але то подасти якось. І акцентувати, не ганьбитися, по-нашому говорити. Ми споминаємо русини, що думка психологів одна. Кіт чоловік втратить материнський язик, а вадь знехтує з ним, у нього починається процес, як називають, як будто би в нього щось пропадає, щось живоється врве. Тому завжди предупреждали. Психологічний мір чоловіка кожної нації, в тому числі русина, доти норма, доки помниш материнський язик і німся хуснуєш. І не ганьбиш. А не ганьбишся, це вже психологічний момент. Кілька раз так бувало, що на чужині чуємо, люди наші йдуть на вокзалі. Та так красно то чути. І ще один вірш, так нам це любить, коли у ваших стихах говориться про мелодії потока. На наших зворах горки течуть потоки. І вдруг кожен з них має свою мелодію, свої джурчення, свої елементи. І це названня мого збірника 11-го. Мелодія потока – це нота потока, бо я живу в Березниках, так поділено по регіонах. Я живу за потоком, і біля мене потік. Я не раб такий, землі біля потока в мене, і там йду, прийду се там потік шумить. Ну і то у мене так, і всі стихи, що написані за попередній час. Прийшло мені в голову, ну як назвати збірник. І прийшло мені також, коли я там піду, все мені дасть, що голову прийти. І там то мелодія потока, то може бути присвячено тому потоку, що в мене біля хижі. У 2017 році ви були прийняті у Союз подкарпатських писателів. І в самому початку, коли ми то організовували, ми добре знали, що треба би такий союз создати, аби в ньому підтримати молоді таланти, бо сам чоловік по собі і талановитий. Має многоє, но коли він войде у сім'ю собі подобних, і тоді вже починається нечто більше, як другий етап. Як вам після того, як стали членом Союзу писателів русинських, чувствувалося? Було маленько, як такий допінг до роботи? Ну, то спершу було. То перед тим, ну як, треба вступати, мені казав, про що не буде грати, треба обов'язково видасти збірник. Ну, далі то. Ну, я журився, як у то буде, як, ну, у то ще вийшло. То тямлю було в Мукачеві на фестивалі, там мені вручили ту легітимацію, я грати виступив, полілош, ну, сесь вже позирайте, сесь хлопчище вже між нами, ну, тоді дуже, я тоді дітлах 17 років, то мені, де я в Союзі писателів, Господи Боже, то я такий був радий, що, ну, радувався. Покойний уже наш Михайло Град, царство небесне. Тот був чоловіком, котрий в началі, коли ми організовували цей союз, та многі по скромності не хотіли. Ми тоді попросили його, проголосували ми, якщо Михайле, давайте візьміться за роботу. Дай Бог дасть, щоб в вічному світі Бог дав йому награду за його труди.